на 777 пригоди всім. Друзі, повертаємося до ефіру 24-го каналу. Продовжуємо обговорювати найважливіші новини сьогоднішнього ранку. Власне, ніч у нас була безсонною і надзвичайно неспокійною. Росіяни задіяли, як ми знаємо, дуже багато ракет і шахедів, аби не дати українцям відпочити вже другу ніч поспіль. Фактично, якщо минулої ночі атакували Київ, і всі фактично повітряні цілі були збиті над столицею і навколо Києва, то цієї ночі росіяни сконцентрувалися на ударах у багатьох українських регіонах різними засобами. Це була значно масштабніша атака. І, власне, били по об'єктах енергетичної інфраструктури. Є проблеми, перебої з електропостачанням світлом в багатьох великих українських містах і ураження об'єктів критичної інфраструктури енергетичної. Про це далі будемо говорити. І про інші теми так само, але про нічну атаку у першу чергу. У студії для вас працюють Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. І продовжуємо обговорювати якраз деталі цієї атаки росіян. Маємо вже статистику від повітряних сил, інформацію, чим саме били і що вдалося збивати. Щойно наш Микола Олещук опублікував пост про те, якою була все ж таки ця ніч для наших повітряних сил. І от маємо статистику вражаючу. Всього ворог застосував понад 151 засіб повітряного нападу. Нашим повітряним силам вдалося знищити 92 повітряні цілі. Якщо говорити конкретніше, то вдалося знищити, наприклад, 35-40 крилатих ракет, а дві з двох ракет Х-59. Не вдалося знищити ракети «Іскандер-М», їх було 12, також було 22 ракети С-300, С-400, очевидно, якраз ті, які били по Харкову, також не вдалося їх знищити. Не вдалося також знищити ракети Х-22 і 7 кинджалів летіло, які також, на жаль, досягли своїх цілей. Натомість, що стосується шахедів, всього їх росіяни запустили 63 цієї ночі, але нашим повітряним силам вдалося знищити аж 55 із них. Тож бачимо, що загалом 92 із 151 повітряної цілі вдалося знищити цієї ночі нашим повітряним силам. Наймасовніша ракетна атака за останній час, наймасовніша ракетна атака саме на енергетичну інфраструктуру України. І от зараз фактично без світла дуже багато міст українських залишається. А, наприклад, в Сумській УВА повідомили про те, що тимчасово введені графіки аварійних відключень. А також в Дніпропетровській області відбуваються екстрені відключення за розпорядженням «Укренерго». Крім того, в Полтавській області є така ж схожа ситуація, також введені графіки аварійних відключень. Окрім того, дуже складна ситуація залишається все ще в Харківській області. І в Харкові, зокрема, Олег Синьогубов зазначив, що фактично місто повністю зараз без світла. Навіть лінії ДСНС не працюють, люди не можуть додзвонитися навіть на гарячі лінії, їм пропонують альтернативні номери телефонів. Ну от і також бачимо, що складна ситуація залишається в Кіровоградській області. Тут також застосовані аварійні відключення світла, графіки аварійних відключень світла. Тобто бачимо, що фактично наші енергетики, надзвичайники, усі служби зараз працюють для того, аби швидко відновити все, що можливо після цієї нічної атаки, тому що бачимо, що ворог застосував просто неймовірну кількість повітряних цілей. А нагадаю, було 151 засіб повітряного нападу, і вдалося нам знищити 92 повітряні цілі цієї ночі. Ну і серед інших наслідків цих ракетних атак – затримка потягів, поїздів «Укрзалізниці». Дуже коротко скажемо, що «Укрзалізниця», перевізник залізничний, повідомив про 14 поїздів, які затримувалися сьогодні зранку в зв'язку із атаками. Ну, очевидно, знеструмлено було якісь відрізки, скажімо так, нашої залізничної інфраструктури. Отже, різні бачимо потяги, їхні номери. Ви можете ознайомитися, якщо це для вас ситуація зараз важлива, скажімо так, на сайті «Укрзалізниці». Залізниці з деталями. Це бачимо потяги із заходу на схід країни, Івано-Франківськ, Херсон, Ужгород, Харків, Львів, всі ці міста, власне, зачепила ця атака, тому от бачимо і є затримка, бачимо невелика загалом, прогнозована затримка до години часу, десь півгодини, але загалом 14 таких рейсів маршрутів затримуються через цю ворожу атаку. Отже, друзі, далі продовжуємо розмову якраз про характер цього обстрілу, причому дві доби, як ми бачимо, поспіль ракетні атаки росіян тривають. І з гостем нашого ефіру продовжуємо спілкуватися на цю тему. Експерт з авіації, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю.
Отже, я хотів би поцікавитися вашою думкою стосовно цього характеру атаки, які тривають кілька діб поспіль. Тобто росіяни роблять, наприклад, велику перерву півтора місяці, нічого подібного не було. І, знову ж таки, атака по Києву, яка була відбита минулої доби, після неї вони продовжують, власне, атакувати вже комбіновано великою групою шахедів та різного типу ракетами, як балістичними, так і крилатими. Вже подібне щось ми раніше спостерігали і переживали. Чи це якийсь новий підхід у ворога? Ну, ми бачимо взагалі те, що ворог останнім часом полюбляє накопичувати такі важливі ресурси, які вони скидають зі стратегічних літаків, насправді. І тут, знов-таки, вчора Київ був атакований, але вдалося нашим повітряним силам відпрацювати на 100%. І, знов-таки, ми бачимо безпосередньо вже комбінований удар на наступну добу. І тут слід зазначити, що велика кількість балістичних ракет було застосовано, і це було зону по прифронтовій зоні здебільшого, тобто зона, яка знаходиться ближче до фронту. Чому це я про це кажу? Тому що ми вже неодноразово чули, що після збиття А-50 ворог почав активніше використовувати розвідувальне БПЛА для того, щоб все ж таки дізнаватися, де що працює у нас і які наші засоби протиповітряної оборони знаходяться ближче до лінії фронту. Знов-таки, тут треба вже, мабуть, більше докликатися до наших західних партнерів, то, що ми просимо постійно посилити нашу протиповітряну оборону за рахунок систем таких, як Петріот, які зможуть нам допомогти більш ефективно боротися саме проти балістики, тому що ми бачимо класичний підхід, це крилаті ракети Х-101, Х-55, Х-555 і шахеди збиті з доволі потужним результатом. Що стосується балістичних ракет, тут слід не забувати, що, наприклад, ворог використовує такі ракети, як протикорабельне Х-22. І насправді це складність відбувається збиттям їх. І тут саме потрібна допомога наших західних партнерів в підсиленні нашої протиповітряної оборони. Що стосується наших західних партнерів, з однієї сторони дійсно потрібно для того, щоб вони посилювали наше ППО, але з іншої сторони в них є ще один інструмент, який називається санкції. І от, зокрема, наприклад, вчора Володимир Зеленський під час свого вечірнього звернення говорив про те, що в ракетах, якими росіяни били по Києву, близько 1500 іноземних компонентів. Наприклад, в Х-101 щонайменше 53 типи таких компонентів, а в Кінджалі, в славнозвісному російському, не менше ніж 49 типів таких компонентів, яких Росія сама не виробляє, натомість отримує їх із іноземних держав. А власне питання в тому, якщо все ж таки західні наші партнери зможуть закрити ці санкційні дірки для того, аби не постачати ці компоненти для росіян, чи є у них все ще можливість самостійно виробляти ці ракети і отримувати ті компоненти, які вони отримують з іноземних держав у себе власному виробництві? Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про дію санкцій, як, наприклад, велику установку там помпову, яка потрібна для нафтопереробної галузі, насправді дуже складно вести, маючи санкції. Маленькі елементи, оці мікросхеми маленькі, вони дуже легко возяться і за рахунок там додаткових країн, і за рахунок там мілких, як так мовити, поставок. Ми бачимо, що нещодавно ФБР американське заарештувало російського громадянина, який проживав в Азії, скуповував ці елементи. Тому насправді тут, окрім санкцій, треба підключати спецслужби, які будуть досліджувати, як саме, якими шляхами поступали вони в Росію, і вже відпрацьовувати в режимах правових, тобто або арешт, або пошук таких людей, які займаються цим. Тобто це вже треба більш ніж санкції. Це історія, яка з'явилася в Financial Times, американському виданні, стосовно того, що нібито нашу владу, наше політичне керівництво попросили зі Сполучених Штатів партнери не атакувати російські НПЗ дронами. А ці удари і атаки останнім часом були дуже ефективними, як ми знаємо. Не атакувати, оскільки це підвищує ціну на нафту, дестабілізує ринок, тощо і так далі. Як завжди, ці от публікації ґрунтуються на якихось анонімних джерелах, і їх можна сприймати, ну, як фактично роботу і на ворога в тому числі. Тобто ми не впевнені, скажімо так, що справді такі прохання від західних партнерів лунають стосовно того, аби ми припинили атаки на російські НПЗ. З іншого боку, бачимо, що і в Росії зарухалися, і ті самі нафтові компанії, НПЗ, керівництво цих заводів вже почало саме закуповувати якесь обладнання для відбиття подібних атак. Тобто вони, очевидно, очікують, що ці удари і атаки продовжаться. Про що можуть
ці сигнали свідчити? Чи от наша стратегія ударів саме по російських тих енергетичних об'єктах от паливного комплексу, паливно-енергетичного, вона успішна, скажімо так, і чому про це в такому ключі пишуть деякі західні видання, хоча й доволі авторитетні? Давайте почнемо з того, що наше західне видання можуть писати багато чого. Вони писали і про F-16, і про відсутність ракет для протиповітряної оборони. Тут слід зазначити, що є офіційне звернення з боку наших західних партнерів, які оприлюднені самими безпосередньо такими посадовими особами, де сказано, що заборонено використовувати західні зразки озброєння проти території Російської Федерації, але нам не забороняють використовувати власні розробки. Тому, в принципі, це ключовий момент в розмовах щодо чи можна, чи нам натякають на щось. З боку ворога, дійсно, буде, ми бачимо, що після потоплення там кораблів або ще якісь вдалих таких стратегічних ударів з боку України по території Росії відбувається такі масовні обстріли. Тобто це зрозуміло, тому що буде така відповідь. Нам треба готуватися до таких відповідей, але продовжувати далі сильніше наносити удари по стратегічних об'єктах Російської Федерації. Наприклад, якщо ми будемо ще, наприклад, підмосковні заводи розбивати, які виробляють ракети Х-101, Х-50, ці всі, ну, ті, які використовуються в стратегічній авіації, то можна сказати, що їм буде просто нема чим буде бити в подальшому. Зрозуміло, що ми, наприклад, не можемо достати там до Олені, але ми можемо знищувати ті ж самі склади зберігання цих ракет на Венгельсі, ми туди достаємо. Тому, насправді, кроків дуже багато, не треба звертати на пресу, яка там зазначає, що там щось, якісь незрозумілі джерела кажуть про заборону нам використовувати там удари по Російській Федерації. Треба йти, і ми бачимо, що ці удари суттєво впливають на росіян. Ми бачимо так, вже там оголошено близько 300 тендерів на закупку різних засобів, які б допомогли уберегти такі споруди, там і фортифікаційні, і засоби радіоелектронної боротьби. Але знов таки, ну, маємо надію, що засоби радіоелектронної боротьби в умовах санкцій вони не зможуть зробити такі якісні, які б захищали. Якраз от що стосується після цих ударів по Росії, от дійсно російські нафтові компанії вирішили будувати фактично власні системи ППО, і от важливі історії, виявили майже 300 тендерів за останній час на закупівлю різних засобів протидії безпілотникам. І, зокрема, наприклад, сума закупівлі там не менше, ніж 1 мільярд рублів. Планують вони використовувати різне, як і комплекси протидії ППЛА, антидронові рушниці, стаціонарні системи радіоелектронного виявлення придушення безпілотників і будувати дійсно захисні споруди. Тобто, фактично бачимо, що російські нафтові компанії вирішили самостійно захищатися від українських безпілотників і самостійно захищати свої от заводи і інші приміщення. Наскільки взагалі реально самостійно цим нафтовим, скажімо так, компаніям самостійно захистити себе, і ці засоби, які вони купують, чи можуть вони бути ефективними у протидії з тими новими українськими розробками, які ми бачили дію, скажімо так, за останній тиждень? Ну, з тією інформацією, якою мені довелося отримати, я відверто можу сказати, що це здебільшого фортифікаційне, тобто споруди, які будуть захищати від можливих прильотів з боку дронів, там сітки захисні або ще щось. Засоби радіоелектронної боротьби, я не впевнений, що вони будуть ефективні в протидії проти засобів, яким не потрібні або канали керування, або ще щось. Ну і знов таки, давайте повернемо до того, що ну це чергова можливість для росіян трохи розпилити грошей на оборонці. І плюс, ну, як можна відноситись до людей, які намагаються вберегти, а не їм набагато дешевше, мабуть, було б знести Путіна, ніж оце будувати такі споруди. Ну і ще одне питання, яке хотілося б якраз вам адресувати, воно стосується авіації, це концентрація росіян на важких бомбах, якими руйнують вони і будівлі, і, власне, позиції, споруди різноманітні в прифронтових зонах, районах. І от росіяни, знаємо, використовують бомби різного розміру, скажімо так, від ФАП-250, 500 до 1500, 1,5 тонни. І от уже з'явилася інформація про те, що концентруються вони також на виробництві трьохтонних бомб в КБ, так, або ФАБ-3000. З'явилося відповідне відео, як Шойгу там ходить по заводі, звідси у Нижньому Новгородську
Харківській області інспектує подібне виробництво. Ну, отже, для чого можуть призначатися такі бомби, як їм протидіяти? Очевидно, що вони надзвичайно руйнівні, і вже навіть та кількість кабів, яка зараз використовується росіянами, створює небайдужі труднощі, проблеми і виклики на лінії фронту та біля неї. Ось як виглядають, власне, ті, я так розумію, найважчі російські бомби, КБ-3000, так, от, які можуть скоригованим цим от комплексом наведення використовуватися авіацією ворога. Давайте почнемо з того, що насправді ворог активно використовує каби при б'ючі по прифронтовій лінії. І тут слід зазначити, що вони для цього використовують літаки Су-34, це тактична авіація. Чому я це зазначив? Тому що саме ФАБ-3000 можливо експлуатувати лише на літаках Ту-22М3. Тобто це стратегічна авіація. І якщо ми кажемо про скидання, то це вільне падіння, ще немає технології. Тобто вони, я думаю, що будуть намагатися зробити крила цим фабом великим, але я не впевнений, що буде далека відстань. Тобто ми можемо казати про відстань польоту цієї бомби близько 30 кілометрів. Саме через її вагу, перепрошую, тобто, тому що через, вона через, да, через вагу і за рахунок того, що її може підняти лише літак Ту-22М3. Те, що є озброєні у Російської Федерації, вони ще нічого не переробляли для того, щоб піднімати такі бомби. Тут слід зазначити, що насправді тоді літаку треба буде підлітати до 30 кілометрів до зони ураження, де вони хочуть нанести, але тоді вони підпадають під будь-які зони протиповітряної системи протиповітряної оборони України. Тому тут треба уважно дивитися за цим випадком. Ну і слід же нагадати, що всі фаби, які має Росія, це здебільшого залишки Радянського Союзу. Тобто, якщо вони щось нове випускають, це невеликої кількості. Все, що у них є, це розконсервація і поновлення старих запасів. Зрозуміло. Пане Анатолію, дякую вам дуже за таку експертну фахову розмову про авіацію, про ракети, про захист нашого неба. Дякую дуже, що знайшли таку можливість. Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку. Ну і продовжуємо якраз говорити про цю ракетну атаку масштабну цієї ночі. Вона, власне, накрила фактично всю Україну, аж до Закарпаття російські ракети долітали. Як ми знаємо, там у Закарпатській області росіяни влучили по пункту розподілу електроенергії. В самій області все загалом добре з електропостачанням, однак от енергетичну інфраструктуру системно намагалися росіяни руйнувати цієї ночі. Ну і в нас є також свіжі кадри із порятунку людей, зокрема на Хмельниччині. В Хмельницькому, на жаль, є і полеглі, є і фактично жертви, летальні випадки внаслідок цієї атаки росіян, є поранені. Ну і працювали рятувальники невтомно у Хмельницькому, у місцях влучання російських ракет. Ось кадри опубліковані якраз Ігорем Клименком і нашим міністром внутрішніх справ. І ми бачимо, як рятувальники змогли з-під завалів витягнути людину. Пишуть, що це дівчина, 21-річна місцева мешканка, з-під завалів приватного будинку їй вдалося врятувати. Якраз російські ракети, бачимо, накрили вулиці приватної забудови, і значна кількість будинків там було зруйновано. Є інформація підтверджена наразі про 2 загиблих людей у Хмельницькому і щонайменше 8 поранених. Ось такі трагічні, тяжкі дані, які надходять із заходу країни, зокрема з Хмельницької області. Тож ми нагадаємо так, що ця ніч була дійсно дуже неспокійною. 151, скажімо так, повітряна ціль була в межах нашого повітряного простору, і повітряники працювали просто неймовірно. Насправді збили абсолютно більшість шахедів, крилатих ракет. Але, на жаль, все ж таки є влучання «Іскандери», які, зокрема, влучали по Харківщині, так, і також кинджали, 7 кинджалів, які таки долетіли до своїх повітряних цілей. От якраз зараз ми бачимо відео сухопутних військ, як працювали, зокрема, повітряні сили, як вони працюють по повітряних цілях в нашому просторі. Але оце відео, яке ми зараз бачимо, воно ще за попередньо за минулу добу. Тоді ж, нагадаємо, абсолютно більшість ракет летіли до Києва. Зокрема, цілю, як повідомляли багато ЗМІ, було головне управління розвідки. І повітряним силам вдалося знищити абсолютно 100% всі цілі, які намагалися так влучити по об'єктах у Києві. Цього ж разу вся атака була спрямована саме на енергетику, і вже так повідомили про те, що це такий найбільший ракетний обстріл саме енергетичної нашої інфраструктури. І от станом на цей момент відомо, що дуже багато областей залишаються без світла. Це і Сумська область, Дніпропетровська, Полтавська область, також Кіровоградська, Одещина навіть. І, зокрема, дуже складна ситуація залишається саме у Харкові. Фактично місто без світла, без теплопостачання. І зараз усі
надзвичайники працюють на місці події, намагаються так владнати всі ті наслідки, які приніс російський терор цієї ночі. Ну і крім того, ми маємо також просто жахаючі кадри із Запоріжжя. 4 будинки вщент зруйновано, а понад 40 пошкоджено. І, зокрема, зараз відомо на цей момент, що 2 людини зникли безвісти. Ось так виглядає Запоріжжя після цієї ночі, після того, коли фактично понад 10 вибухів лунало саме Запоріжжі. Теж район такої, скажімо так, стадибної забудови, приватні будинки невеликі, подібно як в Хмельницькому, влучання, скажімо так, по таких вулицях. І бачимо, що деякі будинки, ну, вщент знищені, їх не існує після цього удару. Просто абсолютно так, абсолютно знищені, повністю зрівнені з землею. Бачимо, що росіяни цілять просто по цивільній інфраструктурі і про критичній інфраструктурі. Більше їх не цікавлять ні військові об'єкти, нічого іншого. І про те, що вони там будуть заявляти, ми обов'язково це почуємо, що всі цілі були досягнуті. От вони потрапили в 100-500, знаєте, військ НАТО, тут і ще якихось іноземних легіонів. Але по факту ми бачимо, що росіяни просто знищують нашу цивільну критичну інфраструктуру і намагаються просто зруйнувати життя наших людей. Тож бачимо, що дійсно ця ніч була жахливою, дуже багато є влучань, і от зараз всі надзвичайники, всі служби працюють на місці події, намагаються відновити як електропостачання, так і тепло, і водопостачання, тому що у різних містах по-різному. От, зокрема, наприклад, також останнє повідомлення, яке маємо у Звінниччини, яка також постраждала цієї ночі, це у Ладижині через обстріли тимчасово відсутнє не тільки електропостачання, але і тепло, а також водопостачання. І от зараз триває процес переводу, наприклад, Ладижинської міської лікарні на альтернативне джерело опалення, тому що взагалі геть нічого зараз у місті немає. Тож ми будемо спостерігати за тим, ми будемо вас повідомляти про те, що відбувається у всіх містах України, але бачимо, що від ранку дуже неспокійно і абсолютно всі надзвичайники і всі служби працюють на місці подій. Ну, найважча ситуація – це Харків, це Запоріжжя, ми вже показували кадри Запоріжжя, це Хмельницький, Кривий Ріг, тобто такі великі українські міста в різних частинах нашої країни. І ще додам, що з'явилося оновлення від української залізниці про те, що всі поїзди продовжують рух попри масовану атаку ворога. Вдалося відновити рух на декількох знеструмлених ділянках, задіяли резервні схеми живлення, тепловози, і всі поїзди продовжують свій рух, пише прес-служба української залізниці. І так само повідомляє, що складна ситуація була в Харківському вузлі. Там рух включно з швидкісними електропоїздами Hyundai Rotem здійснюється тепер тепловозною тягою. І повідомляють тим пасажирам, які пропустили все ж свій рейс вимушено через цей обстріл і його наслідки, то українська залізниця готова прийняти їх на наступний рейс аналогічного напрямку за тим же квитком. Ось таке повідомлення. Отже, про якраз наслідки цієї ракетної атаки, чи мала вона взагалі які-небудь, скажімо так, воєнні цілі і завдання, про ситуацію на фронті, яку, за словами головкома Сирського, вдалося стабілізувати, спілкуємося в нашому ефірі з Петром Черником, військовим експертом. Пане Петре, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава! Стосовно цієї ночі, перш за все, бо це зараз головна тема нашого ранку, хотілося б якраз від вас почути думки, які завдання переслідує зараз ворог, били по цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, і навіть, очевидно, цього не приховують. Ймовірно, що там російське так зване Міністерство оборони, Міністерство війни вийде із заявою про те, що саме такі цілі вони і хотіли уразити, такі як Дніпро-ГЕС, підстанції, і то, що, в принципі, Росія цього і не приховує. Та вони цього і не будуть приховувати, у них завдання логічне і зрозуміле – наводити жах на цивільне населення України, а зрештою навіть не просто жах, а нищити нас. І як націю вони не приймуть те, що ми хочемо бути незалежними від них, вони не приймуть те, що ми хочемо мати власну. І ідентичніше я неодноразово наголошував на тому, що на планеті Земля цивілізована, процвітаюча, демократична, самоідентична Україна не поміститься із тиранічною Росією. Переможе хтось один, загине хтось один. Це логіка, яку ми усі маємо засвоїти і розуміти. В частині, що стосується
оцього другої хвилі ракетного удару, бо дуже тут знову дуже багато емоцій. На людському рівні все дуже добре розуміємо, і так само як громадянину боляче, гірко і дошкульно, бо гинуть діти. Але війна – це математика, а в математиці, як відомо, немає емоцій. Нам треба дуже так постаратися беземоційно підійти до цієї математики. Дійсно, 90 ракет. Багато це чи мало? Найвищий показник свій вони так і не повторили. 122 ракети у кінці грудня минулого року. Якби мали цей справжній ракетний потенціал, вони би його обов'язково застосували. Є дискусія, як так може бути, що учора було 12 ракетоносців, сьогодні 11 ракетоносців, а в них всього робочих 20. Що відбулося? На мій погляд, і дійсно є загроза навіть на наступну добу. У парку загалом до 60 машин. Дуже логічно і цілком імовірно, що вони пішли на абсолютну жертву. Що мається на увазі абсолютна жертва? До 10-15 машин повністю вивели з експлуатації, зняли з них все, що могли зняти, і поставили, і зробили ще десяток робочих машин. Тобто потенційно вони можуть мати ще у штаті до десятка плюс нових робочих машин. Ну як нових? Відновлених. Оце правильно. Треба розуміти, було 20-25, можливо, ще оцей десяток у них є, тому не буде чимось неймовірним, якщо умовно наступну добу вони знову здійснять залп. Розуміємо, що ракет на місяць будують у межах 100-120. Більше 2 місяців вони не здійснювали залпів. Отже, потенційний накопичений потенціал у них все ж таки є. Тепер критика стосовно ППО, я її повністю не поділяю. Чому? Тому що з крилатими ракетами таки впоралися. Підкреслюю, впоралися. Загальний коефіцієнт збивання у межах 60%. Коли американці збивали під час Першої війни ракети СКАД, радянські С-17, то коефіцієнт корисності був 40%. Не забуваємо ці речі. Розумію, що моя позиція така дещо жорсткувата, але украй важливо нам зараз зберігати спокій. Це фундамент нашого успіху. Звичайно, те, що ворог і хоче там посіяти, це сумнів, невпевненість в наших силах. Ми розуміємо, що збивати іскандери великій кількості, особливо під час ударів по прифронтових зонах, де дуже короткий підльотний час, чи збивати кінжали, які летять, скажімо так, у ті області, регіони, де немає систем Патріот, ну це складно, це майже неможливо, це дуже важке завдання, але ну в ворога є дійсно значно більше засобів ураження, ніж у нас засобів відбиття цих атак. Про це і президент Зеленський говорив вчора в своєму зверненні, що треба й далі посилювати системи ППО і далі посилювати санкції, аби Росія не мала комплектуючих до цих ракет, бо дуже багато комплектуючих закордонного якраз походження. Що ще ми можемо зробити? От ми бачимо удари по Енгельсу, зокрема, долітають наші дрони далекобійні, так, туди, аби вивести от російські літаки із ладу або знищити запаси їхніх ракет. Чи це досяжна взагалі для нас ціль, чи можна над нею працювати і втілювати її? Досяжно, без сумніву, але є один момент. Масштабованість оцих безпілотників, котрі атакують їхні аеродроми і атакують заводи, котрі виробляють зброю, на добу має бути, ну хоча б за аналогією, як сьогодні вони застосували поза 60 шахедів, ну от хоча б, що доби летіло у їхній бік 30 наших безпілотних систем. Розуміємо, що частину з них зіб'ють, якщо в нас високий коефіцієнт успіху, то і їхній коефіцієнт успіху ми маємо виставляти з розумінням хоча б на 50%. Підкреслю, тверезість і ще раз тверезість. Але якби умовно із 30 систем, які щодня запускаються, десяток долітав, то при такій роботі до півроку часу ми можемо досягнути колосальних успіхів. Але є момент масштабувати виробництво дронів, і тут звертаюся до всіх людей доброї волі, до всіх громадян. Це наша війна. Це наша війна за взагалі буттєвість, за право жити і право називатися українцями. Тому треба донатити. По максимуму кожна гривня примножує нашу перемогу. Справді, українці неймовірно донатять, і особливо ці дні точно буде збільшення цих донатів, тому що потрібно конвертувати свою лють якраз у гроші для наших Збройних сил України. Але окрім того, що тим, про що ми говорили, що потрібно робити для того, аби зменшити цю кількість ракетних атак, поки атакуючи дрони, нафтопереробні заводи і таке інше. Також, скажімо так, триває визвольна операція на Білгородщині. І от, зокрема, цього ранку там також було неспокійно, з'явилися відео обстрілів міста, кадри палаючих авто в дворах, також навіть повідомляли про одну загиблу.
уже в особу і навіть кількох поранених. Тож бачимо, що дійсно в Білгороді досі неспокійно. І от, зокрема, вчора була прес-конференція російських добровольців, і вони пообіцяли, що ця спеціальна визвольна операція в Росії ще триватиме. І от зараз вони, скажімо так, проводять стабілізаційні заходи, але вони спроможні проводити і далі такі масштабні операції. А в якому форматі може продовжуватися ця така визвольна операція в Росії, і чи є в російських добровольців достатньо, скажімо так, засобів для того, аби її дійсно так продовжувати? Чи її треба продовжувати? Однозначно. Чи вона має розвиватися? Однозначно. Чи є потенціал розвитку? Також є. Росію треба ділити на дві частини в обов'язковому порядку. Так звані етнічні росіяни, тобто руски, як на собі себе називають, і поневолені народи, їх доволі багато. Навіть Чорнорота Симоня заакцентувала, що в їхній цивілізації, так на себе тепер називають, 194 народи. Маю нагадати, що ми, українці, відновили дуже хороший інструмент, який називається антибільшовицький блок народів. Зараз він модифікований в антиімперський блок народів. При ньому утворений університет вільних народів, і там вже пройшло підготовку доволі значима кількість представників цих поневолених народів за дуже специфічною програмою. Наголошую на слові специфічною. І вони мають розвивати цей процес. До речі, іскра може запалати десь там, де ми зараз і не бачимо. Не забуваємо, що Чечня таки провела дві війни за власну незалежність. Дійсно, там є питання зараз із тим кадирівським режимом, але повірте, як тільки, можливо, трон Путіна захитається, вони дуже різко можуть змінити свою позицію, а є народи, які дуже чисельно приростають у прямому генетичному розумінні цього слова, скажімо так, як татари, які також зробили спробу при розвалі Радянського Союзу, вийти з Радянського Союзу. Потенціал є, що ми маємо робити максимально на організаційному і інтелектуальному рівні, підтримувати все, що можемо підтримати. Ну, а в частині зброї для РДК, то сам Путін казав, що у світі дуже багато воєнторгів, дуже багато. І зброї можна придбати будь-де, практично у незлічимій кількості. Та, зрештою, в тому ж Тьоткіно, Шебекіно, Грайвороні, там, очевидно, запаси величезні російської Росгвардії, їм і бронетехніку вже дали і так далі. Це все можна трофеями просто забирати і далі продовжувати бої вже безпосередньо там на російській території. Тим часом хотілося б, пане Петре, почути вашу думку про загальну ситуацію на фронті на українській території. Головнокомандувач Олександр Сирський у розмові із начальником штабу французьких військ генералом Тьєрі Бюрканом повідомив про те, що ситуацію на фронті стабілізовано, що силам оборони України вдалося стабілізувати обстановку на сході України, зокрема. От в цьому терміні от стабілізована обстановка чи стабільна обстановка, ну, дуже багато, скажімо так, загального. Хотілося б почути більше конкретно етики, деталей, ну, ваших думок про те, що саме на увазі міг мати головком у цій розмові, і як характеризувати саме стабільну обстановку на фронті? Вогнева рівновага не вперше, не вдруге, не втретє. Ми частенько до неї підходили, починаючи із цієї війни, за винятком блискучих операцій Харківської, Херсонської, прорубування плацдарму, так звані лінії Суровікіна, чи навзаємно зворотньо розуміємо, що не буває так, що одна сторона нескінченно наступає, а друга нескінченно відступає. Зараз у них був частковий успіх, що стосується Авдіївки. Лінія фронту вирівнялася, з нашого боку триває дуже швидкісне і таке потужне будівництво фортифікаційне. Укріплень – це дуже правильний напрямок, бо, на жаль, не маємо зброї, яка може по-справжньому змінити бойовище. Як довго це буде тривати, мені важко сказати. Я не візьмуся прогнозувати. Чи буде ситуація змінена? Неминуче. Питання лише на чию користь. Що нам потрібно? Тисячний раз наголосимо, далекобійні ракети, авіація і якнайбільше артилерійських боєприпасів. Але, на відміну від минулого року, маємо зміщення акцентів у бік дронів. Восьма фізико-технічна революція на марші. Дрони випалюють до 50% їхньої бронетехніки і до 50% їхніх артилерійських систем. Сукупно, як в далекобійних системах по території Російської Федерації, так і по лінії боєзіткнення, це буде головна філософія бою найближчим часом. Чим це все закінчиться, побачимо.
Також, що вчора ще одна з'явилася новина у Bloomberg, і Bloomberg написали про те, що США кажуть, що Китай буде готовий до вторгнення на Тайвань до 2027 року, тобто ще одна війна може нас чекати в цьому світі. Про це говорив керівник індотиханського командування США, адмірал Джон Аквіліно, і от він каже, що Китай нарощує свій військовий потенціал, свій військовий ядерний арсенал, і буде готовий до вторгнення до Тайваню десь у близько 27-го року. Також він говорить про те, що попри економічні проблеми Пекіна, його офіційний оборонний бюджет збільшився на 16% за останній час. І от, наприклад, за три минулі роки поповнилася армія на 400 винищувачів, понад 20 великих військових кораблів і таке інше. Тобто, фактично, видно підготовку до можливого вторгнення. Наскільки, взагалі, такі реальні прогнози, на вашу думку, і чи дійсно ближче до 27-го року нас може чекати ще одне повномасштабне вторгнення? Цілком, що зробили найгірше московити, ми повторимо цю головну тезу, знищили ялтинську систему міжнародних відносин, її немає і вона вже не може відновитися. Конфігурація промальовується поділу світу на дві великі частини, глобальна північ і глобальний південь, ці конфігурації вже утворені. Наступна п'ята міжнародна система неминуче напишеться і неминуче постане. Вона постане у дихотомії Сполучені Штати Америки, Євроатлантичний світ і Китай, оце так звана глобальний південь, даруйте. Але пропишеться це все виключно через силу і через каскад малих, середніх і, не дай Боже, одна велика світова війна. Хоча моя персональна позиція, ми вже по факту в ній перебуваємо, ми в жовтні 1939 року, тоді Гітлера можна ще було душити значно меншою кров'ю, його можна було задушити у 1923 році під час так званого пивного путчу, не догледіли, не зрозуміли, не побачили, у підсумку задушили, але ціну ще дуже добре знають. До речі, в Другій світовій війні в один день гинуло 67 тисяч людей, щоб ми розуміли, які це велетенські масштаби. Чи може Китай вдатися до такої авантюри? Направду, все буде залежати виключно від твердої позиції Сполучених Штатів Америки. Питання, чи переможе Трамп? Тому що цей чоловік дуже серйозно налаштований виходити з лідерства Америки у глобальному розумінні цього слова. Якщо так станеться і вони підуть в повну самоізоляцію, то конфлікт неминучий. Пане Петре, дякую вам дуже за цю розмову і коментарі по, і бачимо, і глобальній безпековій, скажімо так, ситуації по нашому фронту. Петро Черник з нами був на зв'язку. Говорили ми якраз про бойові дії, про цілі російської цієї нічної ракетної масштабної атаки. Зрештою, дві доби поспіль росіяни атакували ракетами і шахедами уже тепер Україну. Ну і крім того, ми бачимо, що на російській території, якщо можна такою назвати Білгород, то Білгород це взагалі окрема територія, скажімо так, уже або буферна, або Народна Республіка майбутня, яка формується. Там так само в Білгороді, коротше кажучи, було сьогодні зранку яскраво і гучно, і якраз прильоти по Білгороду якихось невідомих снарядів, їх вже фіксують впродовж вже більше як тижня останнього, відколи російські добровольці розпочали свою активну операцію на території Курської і Білгородської областей. Там продовжуються бойові дії в прикордонних районах і евакуація з таких місць, як Грайворон, а це Білгород. Ми бачимо зараз, бачимо, як палають авто у дворах і піднімається дим над багатоповерхівками міста. Місцеві мешканці, звичайно, все це емоційно, як завжди, коментують. І бачимо, з дня на день ситуація ніяк не змінюється. Попри заяви місцевої влади, що все під контролем, і попри заяви Міністерства так званого оборони, Міністерства Шойгу, про те, що вони збивають усі повітряні цілі, реактивні снаряди, якихось там систем «Вампір», як вони стверджують, щодоби по 10 штук над Білгородом. Але прильоти відбуваються, а може це, власне, якраз результат такої неоковирної кривої роботи російських систем ППО, які якось не так збивають ці снаряди і самі обстрілюють Білгород. Зрештою, російських провокацій і самообстрілів ми в цьому випадку аж ніяк не виключаємо. Губернатор Гладков, представник московського злочинного режиму у Білгороді, повідомив про те, що нібито є одна загибла особа у Білгороді сьогодні зранку, кілька поранених. Ну, така статистика постійно з'являється там у на цьому місті і інших районах Білгородської області стосовно якраз обстрілів. Там близько двох десятків, як заявляє російська влада, як заявляє той же Гладков, близько двох десятків загиблих за останній там більше як тиждень в ході бойових дій обстрілів серед саме цивільних людей.
Але, як ми знаємо, що основні втрати росіяни там несуть з числа якраз військ Росгвардії та прикордонних військ ФСБ, які намагаються протидіяти РДК, Легіону Свобода Росії, Сибірському батальйону, іншим добровольчим формуванням. Війна продовжується на російській території і буде тривати. Ми знаємо, що фактично російські добровольці зробили вчора офіційну заяву про це, що вони будуть продовжувати активні наступальні атакуючі дії. Ну, от і якраз нищити там російські окупаційні путінські війська. Дійсно, якраз вчора російські добровольці дали таку невеличку прес-конференцію, де дійсно пообіцяли про те, що визвольна така спеціальна воєнна операція на Росії триватиме ще довго і тільки буде масштабуватися. Зокрема, про це говорили доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський та боєць Сибірського батальйону на позивний «Холод». От ми якраз зараз бачимо кадри боїв, як тривається військова операція на території Росії. І от те, що стосується сьогоднішнього моменту, зараз наразі кажуть, а добровольці проводяться стабілізацію. Ціні заходи, так що наша визвольна операція на території батьківщини буде продовжуватись. Додає також боєць, що спроможні так добровольці проводити такі масштабні операції, які змушують із собою рахуватися навіть воєнізований путінський режим. Будемо продовжувати. Путіна чекає ще більше цікавих відкриттів. І як показала ця операція, навіть тактичної авіації недостатньо, що ми звернули зі шляху, на який стали. Ну і от нагадаємо, що в спільній заяві, яку якраз зробили добровольці 21 березня, вони закликали росіян з усіх країн, людей будь-яких національностей приєднуватися до них і боротися проти російської путінської диктатури. Тож бачимо, що ця операція буде продовжуватися, на Білгородщині буде неспокійно, і от російські добровольці, скажімо так, не збираються сходити із того шляху, на який встали вони. І нагадаємо, що за весь час повномасштабного вторгнення, зокрема, це така найдовша операція, найдовші бої, вже майже тиждень вони тривають, навіть більше, які тривають на території, зокрема, Білогородської області. І от щодня буквально ми чуємо звідти новини, вибухи, щось горить, палає, захоплюють населені пункти. І от російські добровольці обіцяють, що здаватися вони не збираються і от будуть тільки масштабувати свої операції. І дійсно, хто його знає, на якій наступній точці на території Росії спалахне ще одне таке собі повстання. Ну, крім того, з Білгородської області сьогодні зранку надійшла інформація про фактично аварійну посадку, жорстку посадку військового гелікоптера, який належить Міністерству оборони Російської Федерації. Гелікоптер Мі-8 здійснив жорстку посадку в районі села Ровеньки Білгородської області, як повідомляють російські телеграм-канали, зокрема Астра. Не плутати з містом Ровеньки Луганської області, яке зараз в окупації перебуває. Пишуть вони, що пілота поранено, що пілот отримав поранення під час саме жорсткої посадки, якоїсь поломки, скажімо так, гелікоптера, чи з інших причин, ну, наприклад, обстрілу гелікоптера, не уточняють джерела Астри та цього телеграм-каналу, але сам факт цікавий, ймовірно, що підбиття цього Мі-8 цього гелікоптера відбулося в ході бойових дій Білгородської області, які не стихають і продовжуються. Будемо пильнувати, зокрема, за цим інцидентом і появою, можливо, деталей інших новин про те, що саме сталося з цим гелікоптером, можливо, там одним пілотом не обмежилося, що називається. Друзі, наразі, зараз у нас буде коротка перерва, але перш ніж, власне, піти на перерву, я нагадаю, що у нас є важливий збір, це новий збір на бус, мікроавтобус Ford Transit, на транспорт для нашої 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, бойова бригада, яка далі продовжує боронити нашу землю, зокрема, на Донеччині продовжується бої за участі якраз наших оборонців, захисників із 24-ки. І отож, ми збираємо 340 тисяч гривень для того, аби придбати і передати цей вже знайдений, зарезервований мікроавтобус і транспорт для наших військових. Більше третини вже зібрано, більше 32%, і продовжуємо донатити, не зупиняємося, аби цей транспорт для наших військових забезпечити, передати його якнайшвидше на передову. Ми дякуємо кожному нашому глядачеві, хто продовжує підтримувати Сили оборони гривнею. Кожна гривня, кожен донат надзвичайно важливий у цьому сенсі. Друзі, на цьому ми з Настею коротко вам кажемо до зустрічі. За кілька хвилин буквально зустрінемося. Перерва мене непомітно. Маємо далі продовжити обговорення стосовно візиту якраз одного з високопосадовців НАТО до Києва. Вчора важлива така зустріч відбулася про також невдалі навчання росіян у Балтійському морі, де вони обстріляли
своє ж цивільне судно, і це призвело до загибелі екіпажу. Так само поговоримо і про міжнародну політику. Тож буквально за кілька хвилин повертаємося до прямого ефіру. Не перемикайте, з перервами не дуже швидко, блискавично.